кандидатуры не из Киева. Третья особа, яка не з'являється настільки вплинув на предмет спору на сторонніх позивачів Міністерства екології та природних ресурсів України про визнання дійсним рішення Київської міської ради. Пан суду суддя Гумов. У нас з'явилися від прокуратури міста Києва. Так, ви були в передньому засіданні. Від позивача. Ви звати це? Рахетянська Катерина Васильовна. Далі. Ваше прізвище є Іванюк? Так. Представник відповідача один. Перепутин Костянтин Михайлович, я відповідаю довіреності, попередньо висновлення, треба брати участь. Дякую. І представник відповідача два. Попереднє судове засідання було подано ряд документів, і це стало підставою для відправлення розгляду справи. І, ну, суд так вирішив. І я так розумію, що всі з матеріалами справи ознайомилися, всі готові до розгляду справи, так? І ще залишилось невирішений ряд клопотань. Але перед тим, як перейти до вирішення цих клопотань, я хочу з'ясувати такі. Сторона, чи є у вас інші заяви клопотання, які ви ще не подали від його стосунку? Чи сьогодні було клопотання подано від представника позивача? Клопотання про що? Про витребування, додаткове витребування доказів. Так, є у вас клопотання про клопотання? Так. Які ще є заяви клопотання? Сторони, є ще заяви клопотання чи немає? Нікого немає? Немає. Добре, позивач, ви направили третю особу, коли ми заяви додатками? Так. Докази цього не дали сюди? Ви на судове засідання я не давала, мене не було спочатку. Так, ви не могли це надавати в попередньому засіданні, тому що саме в попередньому засіданні це було так, вас було зобов'язано зробити. Ми це зробили, але в прошлому судовому засіданні я просто запізнилася, я передавала документи. Представник позивача. Значить, в попередньому судовому засіданні 6.11 було залучено третю особу. Так. І було зобов'язано вас 6.11 направити третій особі позовну заяву з додатками. Так. Тому 6.11 у вас не було буде цих доказів. Третя особа – це Міністерство екології та природних ресурсів. Направляли чи ні? Ні. Сідайте, будь ласка. Добре. Які ще сторони взяли клопотання? Немає більше? Значить, ваше клопотання, представник позивача, про витребування доказів, ви розглянете судом пізніше. Зараз у вас ще є розглянути клопотання. Це клопотання про об'єднання в одне провадження справ. На сьогодні ви це клопотання підтримуєте чи ні? Ні, ваша честь, питання, ми це клопотання підтримали, ми підтримали, але ми розуміємо, що технічно це неможливо так робити. Тому питання знімається. Добре. Значить, клопотання про об'єднання, воно лишено без розуму. Так. Значить, було подано ряд клопотань про витребування доказів, ці клопотання судом не згадалися, докази витребовувалися. Всі письмові пояснення, які подавалися сторонами разом з доказами, залучалися судом до матеріалів справи. Все це є матеріал справи. Напередодні по питанню про витребування доказів. Що ви ще просите витребувати? Ваша честь, ми ознайомилися з матеріалами справи після того, як були задоволені ряд наших клопотань про витребування документів. І зрозуміли, що не всі документи, якими ми обґрунтовуємо свої позовні вимоги, були надані представником Київської міської ради.
Справа в тому, що це документи, які перебувають в розпорядженні саме Київської міської ради, і в нас немає, не було на тому етапі, коли ми подавали попереднє клопотання, можливості зорієнтуватися, де саме знаходяться ті документи, на які ми посилаємося. Так, почекайте. Ну, ви ще будете робити по телефону на сьогодні? Все, вибачте. Будь ласка, продовжуйте. Тому ми зараз вже чітко сформували, які документи потрібно витребувати. Ну, ви зараз написали витребувати в Київській міській раді належним чином засвідчену копію. Засвідчену копію кадастрової справи. Так, номер такий-то. Попередньо ми просили витребувати кадастрову справу, однак посилалися на її частину, саме на технічну документацію щодо внесення змін до договору оренди. Ознайомившись з матеріалами, зрозуміло, що документи, які, на які ми посилаємося, вони відсутні в рамках цієї технічної документації. Тому просимо витребувати Київської міської ради повністю весь зміст кадастрової справи, яка в такій редакції, як вона подавалася до матеріалів судової справи щодо визнання недійсним договору оренди. Ми подаємо клопотання Київської міської ради, яким вони просили залучити до справи щодо визнання недійсним договору оренду, саме цю кадастрову справу. Вона становить 164 аркуші і просимо саме в такому вигляді зобов'язати Київську міську раду надати кадастрову справу. Зрозуміло. Добре. Ми надаємо копії документів, які, на нашу думку, підтверджують наші доводи. І вони, ці документи, є наявними в матеріалі цієї кадастрової справи. Бо ці документи, на нашу думку, є необхідними для того, щоб винести законне рішення. Значить, дивіться, сторони, в зв'язку з необхідністю витребування нових документів, ми навіть не перейшли до розгляду справи по суті, оскільки постійно з'являються такі клопотання про витребування доказів. Суд ці клопотання задовольняв, і ну, якби, ми таке враження, що ми ніколи на цьому не зупинимося. Тому ситуація така. Я пропоную перейти до розгляду справи по суті, заслухати представників позивача, прокуратури, відповідачів і третьої особи, і потім повернутися до розгляду вашого клопотання про витребування цього доказу, якщо така необхідність буде. Немає заперечень? Немає. Представник позивача, слухаємо вас, що ви просите, на якій правовій підставі, і чим ви підтверджуєте свої докази. Так. Як слідує з наших документів, які ми подавали, це і позовна заява, і декілька додаткових пояснень, які ми подавали в подальшому. А Національний парк звернувся з позовом, як створена у відповідності до указу президента, відповідного указу президента юридична особа зі спеціальним статусом. Основною метою діяльності, якою є охорона та збереження земель, які в установленому законному порядку вийшли до складу Національного природного парку, як особливо цінні землі. До складу Нацпарку увійшла також і земельна ділянка у межах урочища Бичок, яку передано товариству «Авеста Буд» на підставі оскарженого в даній справі рішення Київської міської ради. Ми вважаємо з посиланням на відповідні норми законодавства, з посиланням на відповідні докази, що вказане рішення було винесено з порушенням відповідних вимог законодавства, земельного, лісового, природоохоронного законодавства. З огляду на що вважаємо, що вказане рішення підлягає скасуванню, визнанню недійсним в судовому порядку. Як слідує з наших документів, внаслідок реалізації оскарженого рішення Київської міської ради, оренду під забудову товариства з обмеженою відповідальністю «Авеста Буд» було передано спільну земельну ділянку під забудову, як я зазначила, строком на 10 років. В рішенні оскарженому вказується, що вказана земельна ділянка передана для будівництва офісних комплексів з готелями і так далі. Тобто мова йде про будівництво об'єктів нерухомості, комерційного та промислового призначення. Причому, на нашу думку, передача ділянки відбулася в протиправний спосіб, адже відповідачам було передано в оренду земельну ділянку, віднесено в установленому законом порядку до земель природозаповідного фонду. Причому чинне законодавство передбачає особливий порядок користування, також розпорядження земельними ділянками саме такого призначення. Ці землі вони підлягають особливій охороні в установленому порядку. Однак Київська міська рада не зважила на спеціальний статус таких земельних ділянок, в результаті чого було порушено ряд вимог законодавства. Що мається на увазі? Стаття 83 Земельного кодексу визначає, що до земель комунальної власності, які не можуть передаватися в приватну власність, належать землі під об'єктами природозаповідного фонду. В нашому випадку мова йде не про передачу у власність земельної ділянки, однак мова йде про передачу в оренду земельної ділянки, що передбачає, що
на цій земельній ділянці з'являться об'єкти нерухомості, які будуть набуті власник забудовником відповідно до статті 120 Земельного кодексу України. Вказані особи забудовники фактично набудуть право власності підказаним об'єктом будівництва, об'єктом нерухомості. З огляду на зазначене, вважаємо, що в даному випадку порушується стаття 83 Земельного кодексу України, тобто під забудову неможливо було передати земельну ділянку навіть в оренду, що було зроблено Київською міською радою. По-друге, в силу статті 150 Земельного кодексу України земельні ділянки з призначенням земель природо-заповідного фонду належать до особливо цінних земель, як я вже зазначала. І згідно нашого законодавства, такі земельні ділянки, вони перебувають у користуванні відповідних організацій, які забезпечують охорону, збереження цих земельних ділянок. Як правило, мова йде про перебування в лісогосподарських господарствах, природоохоронних господарствах, вказаних земельних ділянок. І для того, щоб ці земельні ділянки передати в наступну оренду, в даному випадку товариства з обмеженою відповідальністю Авеста Буд, вказані земельні ділянки необхідно було вилучити від існуючого користувача цих земельних ділянок. В нашому випадку таким суб'єктом є структурний підрозділ комунального підприємства «Київзеленбуд». Це комунальне лісогосподарське господарство «Конча-Заспа». Власне, саме документів, пов'язаних з землекористуванням вказаного суб'єкта ЛПГ «Конча-Заспа», було подано нам клопотання про витребування документів. На нашу думку, кадастрова справа, на яку ми посилаємося, яку просимо суд витребувати, вона містить ряд доказів, які підтверджують, що до моменту передачі земельної ділянки в оренду товариства з обмеженою відповідальністю «Авеста Буд» вказана спірна земельна ділянка в складі інших земель перебувала в користуванні ЛПГ «Конча-Заспа». Тому клопотання, на нашу думку, є. ЛПГ «Конча-Заспа», вона на сьогодні щось підприємство? Воно існуюче, воно діюче, однак воно, я на мою думку, не визначилося з тим. Це юридична особа. Це юридична особа, так. Юридична особа – це структурний підрозділ в комунальному підприємстві. Ні, чекайте. Комунального об'єднання. Тобто, у складі підприємств може бути інше підприємство? А це не підприємство, Ваша честь. «Київзеленбуд» – це комунальне об'єднання підприємств. І до складу якого комунального об'єднання входить ЛПГ «Конча-Заспа»? Окремі комунальні підприємства. Там є такий досить дивний статус. Ви вважаєте, що на момент взагалі передачі цієї земельної ділянки, ця земельна ділянка була у користуванні окремого підприємства, так? Так. Не позивача? Не позивача. А у вас є ідентифікаційний код цих підприємств? Так. Так, в нас шановний представник товариства з обмеженою відповідальністю «Авеста Буд», я так розумію, контактує більш з ЛПГ «Конча-Заспа», тому що на наші вони відмовилися нам передавати документи, які були витребовані ухвалою суду. Чекайте, я зараз з'ясовую питання. ЛПГ «Конча-Заспа», якби, здадіть, будь ласка, інший представник позивача, його ідентифікаційний код. Так, він є в ухвалі суду, витребував суд документи ухвалою. Це діюча організація? Ви ж витребували ухвалою суду, зараз я вам скажу. Ви шукаєте, а ви продовжуєте. Так, так. Так от, це діюче підприємство, однак воно не визначиться з тим, чи має воно відношення до спільної земельної ділянки, чи не має. Представники наших опонентів, відповідачі, стверджують, що не мають відношення ЛПГ «Конча-Заспа» і не мало до спільної земельної ділянки відношення на момент передачі її в оренду товариства з обмеженою відповідальністю «Авеста Буд». Однак ми наполягаємо на тому, що вказане підприємство було користувачем, лісогосподарське підприємство користувачем було цієї земельної ділянки, що підтверджується відповідними доказами, зокрема матеріалами лісопорядкування. Саме ці матеріали суд витребував у ЛПГ «Конча-Заспа», однак вони усунулися від надання нам цих документів і вони не надані до матеріалів судової справи. По-друге, це документи, які наявні в матеріалах кадастрової справи, яку ми зараз наразі просимо суд витребувати. Це документи, які підтверджують, що на користь ЛПГ «Конча-Заспа» товариством з обмеженою відповідальністю було перераховано відповідну суттєву суму грошових коштів в якості
втратцям користувачу, яких останній зазнає у зв'язку з вилученням нього земельної ділянки. Серед документів він подається до нашого клопотання про витребування доказів. Таким чином, для того, щоб витребувати, вилучити чи передати товариству за межною відповідальністю Вестабу вказану ділянку, необхідно було його вилучення. Однак, що стосується вилучення особливо цінних земель, то чинне законодавство, зокрема стаття 149 Земельного кодексу, передбачає відповідну процедуру для проведення такого вилучення. Зокрема, мова йде про необхідність відповідної постанови Кабінету міністрів, яку, як ми розуміємо, яку не було винесено Кабінетом міністрів, що є грубим порушенням законодавства, одним із порушень. Таким чином, вважаємо, що незаконний спосіб відбулося вилучення земельної ділянки і передачі її до оренду іншої особи. Крім того, що стосується віднесення земельної ділянки, це така спірна тема між опонентами, між позивачем і відповідачем. Ми вважаємо і посилаємося на відповідні докази, на підтвердження того, що навіть до етапу входження спірної земельної ділянки до складу Нацпарку Голосіївський, вказана земельна ділянка вже мала відповідне, належала до категорії цінних земель. Вона належала до території земель природо-заповідного фонду в рамках регіонального ландшафтного парку Голосіїв. І після прийняття президентом України в 2007 році відповідного указу про створення Нацпарку Голосіївський, вказана земельна ділянка в рамках урочища Бучок, до цього, яка перебувала в складі ландшафтного регіонального парку Голосіїв, вона війшла до складу Нацпарку Голосіївський. Тобто, незалежно від того, що створився національний парк, земельна ділянка вже мала відповідний статус землі ПЗРФ, і вона не могла бути на загальних підставах відведена в оренду третій особі під забудову. Це головне. Така земельна ділянка, вона не може використовуватися за будь-яким іншим призначенням, окрім як для задоволення відповідних потреб громади Києва. На підтвердження того, що вказана земельна ділянка була особливо цінною, ми посилаємося на ряд доказів, зокрема, це листи, ми подавали їх в попередньому судовому засіданні, це лист за підписом Київського міського голови, у відповідності до якого слідує, що спільна земельна ділянка, да, на даному етапі перебуває в оренді товариства «Авеста Буд», однак у 2005 році у відповідності до відповідних рішень Київської міської ради вона подала до складу регіонального ландшафтного парку Голосіїв і належить відноситься до земель природо-заповідного фонду. Крім того, нами було витребувано і на минулому засіданні подані документи в якості доказів. Це копія матеріалів щодо створення національного природного парку Голосіївський. Ці документи розроблялися Київською міською державною адміністрацією в 2006 році. І саме на підставі цих документів створювався національний природний парк Голосіївський. В цих матеріалах відсутні наявні відповідні карти, які підтверджують, що спільна земельна ділянка на етапі створення Нацпарку Голосіївський, вона увійшла до його складу. І, власне, на підставі цих документів ми підтверджуємо те, що незалежно до прийняття указу президента щодо створення Нацпарку Голосіївських, вона вже мала відповідний статус і не могла в такому порядку, в загальному порядку передаватися в оренду під забудову. Що ще? Що стосується перебування спільної земельної ділянки в складі Нацпарку? Ми подавали до позовної заяви, якщо я не помиляюсь, відповідний документ, він є в нас в оригіналі, він може бути наданий судом для огляду. Це охоронне зобов'язання, яке було 29.01.2008 року, ще до моменту передання ділянки користування товариства «Авеста Буд». Це охоронне зобов'язання, яке було оформлено у відповідності до статті 53 закону про природно-заповідний фонд, було оформлене Міністерством екології. Можемо надати його для огляду. І зі змісту вказаного документа слідує, що спільна земельна ділянка в складі урочища Бичок, вона увійшла до складу Нацпарку Голосіївський. Знову у нас тут з'являється
комунальне підприємство лісопаркове господарство Конча Заспа КО «Київзелен Бум». Тобто саме цьому підприємству ряд земельних ділянок було передано під охорону у відповідності до статті 53 закону про ЗСР, на який я вже посилалася. Справа в тому, що згідно вказаної статті закону, у випадку, якщо до складу національних парків включаються об'єкти, які не вилучаються у землекористувачів, в даному випадку ми вже знову повертаємося до лісопаркового господарства Конча Заспа, то таким підприємствам лісогосподарським передаються земельні ділянки для відповідних охоронних функцій. Такий документ є в оригіналі, тоді ось можемо дати судом на огляд, він копіює. Ні, це просто. Будь ласка, продовжуйте. Це, в принципі, основні доводи, якими ми мотивуємо. Що стосується, знову ж таки, перебування, у нас, на мою думку, є ключовим питання перебування або не перебування земельної ділянки у користуванні відповідного підприємства, яке здійснює його охорону. В даному випадку це ж теж саме ЛПГ Конча Заспа. То з огляду на факт перебування вказаної земельної ділянки в користуванні вказаного підприємства, що стосується подальшого відведення таких земельних ділянок, які вже перебувають в користуванні, то стаття 123 Земельного кодексу України передбачає, що для відведення таких земельних ділянок, що передбачає вилучення її у відповідного землекористувача і відшкодування тому відповідних збитків в зв'язку з втратою цієї земельної ділянки, для відведення таких ділянок в оренду третій особі необхідним є прийняття відповідного рішення органу місцевої влади про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення такої земельної ділянки. Однак, як ми бачимо з тексту оскаржуваного рішення, вказане рішення не є таким, яким би погоджувався проєкт землеустрою, або яким би надавала згода на його розроблення. Тому, на нашу думку, під час винесення оскарженого рішення, на підставі якого, власне, було укладено договір оренди, було порушено і положення земельного законодавства. В даному випадку щодо необхідності затвердження проєкту землеустрою про відведення земельної ділянки. Ну і, звичайно, питання щодо зміни цільового призначення. Як я вже зазначала, у нас є докази на підтвердження того, що у 2005 році вказана земельна ділянка належала, ми на даному етапі ми впевнені, вона належить до земель ТЗФ. Однак, як бачимо з тексту оскарженого рішення, вказана земельна ділянка вже передається під забудову і для будівництва відповідного закладу. З огляду на зазначення, не зрозуміло, на якій підставі було, власне, змінено цільове використання цієї земельної ділянки, як з особливо цінною вона стала землею для будівництва комерційного об'єкта. Таким чином, і в зв'язку з цим порушено також вимоги земельного законодавства, зокрема, статті 20 Земельного кодексу, яка, крім іншого, передбачала також наявність відповідного висновку органу державної влади щодо лісового господарства, з огляду на те, що наша спільна земельна ділянка, вона повністю вкрита лісами. Однак, ніхто не давав аналіз на етапі її відведення, мається на увазі компетентні органи. Чи можливо таку земельну ділянку вилучати зі складу ПЗФ, чи можливо там щось будувати. На нашу думку, це пов'язано з тим, що не було належним чином, як того вимагало законодавство, розроблений проєкт землеустрою, який передбачав би собою комплекс необхідних висновків. З огляду на зазначене, з урахуванням всіх доводів і доказів, вважаємо за необхідне задовольнити наш позов і визнати недійсним рішення Київської міської ради, яке має чисто технічний характер і не є рішенням, яким би малось з особливо цінних земель передаватися під забудову земельна ділянка комунальної власності. Дякую, Сергій. Представник прокуратури Михайло Шабін, поспілкуюсь з вами. Підтримуємо подану заяву Петро Васильський. Також хотів би звернути увагу суду, зокрема саме про відсутність проєкту землеустрою відведення спільної земельної ділянки, як при укладенні при винесенні спільного рішення Київської міської ради, так і на той час, коли був попередній договір оренди 2008 року, також він передавався без проєкту землеустрою. Тобто дана обставина є прямим порушенням статті 123 Земельного кодексу України.
Крім того, з приводу наявності в ОПРГ контрзаства постановчих документів на земельні ділянки, хотів би зазначити, що згідно прикінцевих положень лісового кодексу України передбачено, що підприємства, які до отримання державних актів на право постійного користування земельними ділянками, документом, який це право підтверджують, є матеріали лісоперекування. Тобто при прийнятті оскарженого рішення обов'язково повинно було прийматися рішення відповідно до статті 123 Земельного кодексу про припинення користування даному комунальному підприємству спільною земельною ділянкою і в подальшому її передачі. Що зроблено не було, також вважаємо, що це є досить такою вагомою підставою для задоволення позову позивача. Будь ласка, ви свою думку висловили в письмовому вигляді чи ні? Не правиться. Чому? Ми абсолютно згодні з позицією, яка зроблена. Ну, я просто спитала, можу це написати, для того, щоб всі могли побачити, потім почати. Дякую, сідайте. Представник відповідачі один з самого. Заперечуємо щодо позовних умов підстав, зазначених у відзиві до позовної заяви, також наголошуємо на тому, що починаючи з листопада місяця 1922 року, коли була прийнята перша редакція Земельного кодексу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Чекайте, ще раз, назвіть цю дату. В листопад 1922 року. Ага, добре. Значить, передбачалося надання та право користування земельних ділянок у користувачів після того, як межі земельної ділянки будуть винесені в натурі та буде внесена відповідна інформація щодо землекористувача у встановленому порядку. Подальша редакція Земельного кодексу Української Радянської Соціалістичної Республіки до прийняття актом чи Земельного кодексу в чинній редакції передбачали заборону щодо використання земельних ділянок без встановлення їх меж в натурі та державної реєстрації права користування. Тобто в даному випадку позивач, дуже цікава позиція представника позивача, полягає в тому, що зазначена земельна ділянка перебуває в користуванні комунального підприємства, ОПГ Кончазаспа в той же час порушуються права безпосередньо Голосіївського парку. Начебто на його переконання, що земельна ділянка була передана їм. Але в будь-якому разі зазначена земельна ділянка не виходила з власності територіальної громади міста Києва, жодних належних допустимих доказів цього немає. Крім того, яке немає відповідного рішення про визначення зазначеного спеціального статусу земельних ділянок особливого значення. Адже визначення статусу земельних ділянок є безпосередньо повноваженням Київської міської ради, кого місцевого самоврядування, що передбачено Конституцією України, так і законом України про місцеве самоврядування в Україні та земельним кодексом. Щодо вилучення зазначеної земельної ділянки, з огляду на те, що комунальне об'єднання або безпосередньо комунальне підприємство не є законним землекористувачем в розумінні, як і попередніх земель, положень земельних кодексів Української Радянської Соціалістичної Республіки, так і чинного кодексу Земельного кодексу України. І фактично твердження про те, що їх права були порушені шляхом прийняття незаконного рішення їхньої точки зору Київської міської ради, є необґрунтованим та незаконним. Адже якщо брати безпосередньо розроблену документацію, земельна ділянка надавалася з території земель, не наданих у власність чи користування. Тобто на даний час це є знову ж таки земельна ділянка, яка належить територіальній громаді міста Києва. Попереднє цільове призначення земельної ділянки визначалося рішенням Київської міської ради у 2007 році, і воно стосувалося і віднесено було до земель громадської забудови. В подальшому, в 2009-му схвалюваним рішенням Київської міської ради приймалося рішення про надання користування земельної ділянки, а також пунктом 7 було внесено змін до генерального плану міста Києва та проєкту планування його приміської зони до на період 2020 року, і знову ж таки за функціональним призначенням територію громадських будівель і споруд. Тобто в даному випадку воно було призначено саме до того вигоду користування, яке воно має бути використане на даний час. З огляду на викладене, та зважаючи на те, що жодних землекористувачів зазначеної земельної ділянки в порядку визначено попередніми земельними кодексами на даний час не було, Київська міська рада правомірно приймала рішення про надання його в користування. Крім того, зазначене рішення приймалося з урахуванням згодом оскарженого рішення Шевченківського районного суду, але в будь-якому разі в 2009 році рішення було укладено договір оренди земельної ділянки, а не ново створеної, якби то в даному випадку вимагало розроблення зоноспорядної документації. І межі були вже, вона була сформована, і межі були визначені. Безпосередньо сформовано по рішенню Шевченківського суду. Тобто на даний час розробка землевпорядної документації чи вимоги закону повторно не передбачено.
З огляду на що Київська міськрада було прийнято схвалене рішення. Щодо вилучення земельних ділянок, складно вилучити ту земельну ділянку в суб'єкта господарювання, який не отримував. Тобто посилання позиву, що це частині на вилучення земельної ділянки відсутність зазначеного рішення не обґрунтовано підставлено. Адже Київська міська рада є законним розпорядником зазначеного, мене ухвалювало рішення в межах та спосіб, визначених земельним кодексом та законом України про місцеве самоврядування в Україні. Що в нас що було цікавого? Так, ну і відповідно ж щодо указу президента України. Відповідно до розпорядження Київської міської державної адміністрації, а також рішенням Київської міської ради 26 червня 2007 року було визначено перелік земельних ділянок, які надавали забудовникам на замову інвестиційну забудову. Тобто визначався перелік інвесторів, які виграли інвестиційний конкурс, які б отримували земельне користування земельних ділянок, відповідно з попереднім своїм призначенням для громадської забудови. Указ президента був прийнятий на 2 місяці пізніше. Тобто в даному випадку, знову ж таки, рішенням Київської міської ради не могло бути порушено указ президента з огляду на те, що вже на той час заручений бичок передбачалося надання, як згодом з'ясувалося, безпосередньо передачеві 2 користування. Тобто він встановлений законом спосіб був визначений як переможець інвестиційного конкурсу. На підставі розпорядження Київської міської державної адміністрації і врахуванням рішення районного суду було зобов'язано Київську міську раду укласти договір оренди земельної ділянки з відповідачем 2. Згодом рішенням Київської міської ради було внесено зміни до договору оренди і укладено в новій редакції як новація. В будь-якому разі, знову ж таки, укладаючи схвалюваний договір, Київська міська рада не виходила за межі власних повноважень, не розпоряджалася земельними ділянками, які не перебували у територіальній власності територіальної громади міста Києва. Взагалі, до речі, вважаємо позовні вимоги необґрунтованими та безпідставними. Те, що не підлягає задоволенню. Все, ось, якось дайте. Відповідач 2, закон у вас. Щось, я повністю підтримую позицію відповідача 1, власне, він вже все не... Суду надав вигляді своїх пояснень. Ми так само дали пояснення в письмовому вигляді, де повністю підтримується позиція міської ради. Хотів би звернути вашу увагу, що дійсно КПЛП Конча Заспа не отримувала у користування дану земельну ділянку, оскільки відсутній правостановлюючий документ, який би підтверджував право користування даної земельної ділянки. Посилання прокурора на те, що на перехідні положення лісового кодексу зазначено, що матеріали лісовпорядкування є тим документом до моменту отримання акту на постійне користування, який підтверджує користування земельною ділянкою, не відповідає фактичному стану справи, оскільки КПЛП Конча Заспа не є державним підприємством, а відповідні перехідні положення чітко вказують, що це стосується положення саме державних підприємств, а не комунальних підприємств. Крім того, хотів би звернути увагу, що відсутня матеріалах справи в природі не існує рішення Київської міської ради, яким би визначалося цільове призначення даної земельної ділянки як землі лісового фонду або землі природно-заповідного фонду. Оскільки Київська міська рада єдиний уповноважений орган визначати цільове призначення земельної ділянки, відповідно, не приймаючи таке рішення, не могла віднести до земель лісового фонду або до земель природно-заповідного фонду відповідно спірну земельну ділянку. Оскільки відповідно первісно цільове призначення земельної ділянки було встановлено на підставі рішення Київської міської ради від 26 червня 2007 року і підтверджується витягом з Державного земельного кадастру наявного матеріалу справи, цільове призначення не змінилось. Крім того, на момент винесення спірного рішення межі даної земельної ділянки були вже встановлені в натурі на підставі попереднього договору оренди земельної ділянки, і відповідно межі не змінювалися, тому на підставі статті 123 земельного кодексу підстави розробляти проект землеустрою щодо відведення даної земельної ділянки не було підстав. Оскільки дана земельна ділянка ніколи не належала КПЛП Конча Заспа, то відповідно процедура вилучення також не була необхідною. Відповідно, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки не передбачав би вилучення даної земельної ділянки. І тому хотів би зазначити, що відповідно до статті 120 Земельного кодексу України, на що посилався відповідно представник позивача, не передбачається перехід права власності на земельну ділянку у випадку побудови об'єкту нерухомості на об'єкт на даній земельній ділянці. Оскільки дана стаття чітко говорить про те, що до власника нерухомості, який відповідно придбав його, переходить ті самі права і обов'язки, як у попереднього землекористувача.
тому посилання на статтю 120 є невірною. Крім того, хотів би зазначити, що з позовної заяви та відповідних пояснень позивача не вбачається, в інтересах кого, власне, був поданий відповідний позов, оскільки жодних прав на земельну ділянку позивач не вказує, в той же час зазначає, що порушуються права якихось третіх осіб, зокрема громадян, чиї конституційні права можуть бути порушені. Хотів би також зазначити, що межі Національного парку Голосіївське до цих пір не є встановленими, оскільки не затверджено проєкт організації встановлення меж даного парку. В той же час проєкт сам розроблений, були самостійно парком визначені свої межі, і відповідно узгоджена межа земельних ділянок між Авестабуд і Національним парком Голосіївський, про що був складений відповідний акт, який знаходиться в матеріалах справи. Крім того, хотів би звернути увагу, що посилання на статтю 149 Земельного кодексу є не досить рідним, оскільки в даній статті мова йде про вилучення земельних ділянок державної власності, які перебувають в постійному користуванні. В той же час, як я вже зазначав, спірна земельна ділянка не перебувала в постійному користуванні і знаходилась в державній власності. В зв'язку з вищесказаним ми просимо у задоволенні позову відмовити повністю. Ви, коли подавали відзив, також казали на пропуск позовної дати. Також щось ми зазначали. То ви і далі так вважаєте? Звичайно. Добре, дякую. Хоча позивач вказує, що її права Національного парку Голосіївська були порушені з моменту того, як їм стало відомо про те, що на земельній ділянці відбуваються якісь виробки зелених насаджень. І в той же час, як свідчать документи, ще задовго до цього моменту їм було відомо про наявність спірного рішення. Оскільки права і обов'язки, як аргумент позивача, порушувалися саме даним рішенням, а не діями позивача, відповідача 2, відповідно ми вважаємо, що строк позовної давності був пропущений. І ви вважаєте, що коли стало відомо позивачу про порушення їх прав? Принаймні, станом на 11 місяць 11 року позивачу було відомо про наявність даного рішення, оскільки між позивачем і товариством був укладений відповідний акт про розмежування, про встановлення її земельної ділянки. Так, ось щось. Крім того, хотів би зазначити, що в матеріалах справи наявний лист, лист відповідь того листабут на лист Національного парку Голосіївський номер 700/2-05/23-11-11 року, в якому, відповідно, йдеться про те, що Національний парк Голосіївський просить відмовитись від того Авестабут від вказаної земельної ділянки, яка передана на підставі вказаного рішення. Представник третього суду, слухаємо вас. Шановний суд, шановні присутні, Міністерство екології та природних ресурсів України, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог номер 24, вважає позовну заяву Національного природного парку Голосіївського мотивованою, обґрунтованою та просить її задовільнитись урахуванням мотивів та доказів, які наведені в самій позовній заяві, а також долучені до неї у якості додатків. Ми вважаємо, що дійсно дії відповідача 1 і відповідача 2 в даному випадку є протиправними, тому вирішення Київської міської ради 29 жовтня 2009 року за номером 532/26/01 укладене між про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 1.07.2008 року України за номером 29/79/6/00-632, укладеного між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю Авестабуд, супереч вимогам чинного законодавства. З урахуванням наведеного обґрунтування та доказів, ми наголошуємо на тому, що все ж таки спірна земельна ділянка, вона належить до території природно-заповідного фонду, яка підтверджується тими доказами, які представник Національного природного парку долучив до матеріалів справи. Крім того, звертаємо вашу увагу на те, що в матеріалах даної справи міститься відповідь на звернення народного депутата України Гани Вовко, наданою за підписом Київської міської державної адміністрації від 11.16 року, в якій саме зазначається, що відповідно до генерального плану міста Києва, затвердженого рішенням Київської міської ради
від 28 березня 2002 року за номером 370/18/04 урочище Бичок належить до території зелених насаджень загального користування. Рішенням Київської міської ради 27.10.2005 року за номером 271/37/32 затверджено схему планування території частини південного планування району Голосіївського району міста Києва, якою територію урочища визнано як об'єкт природно-заповідного фонду, що входить до регіонального ландшафтного парку Голосіївський, який у подальшому увійшов до території Національного природного парку України. З урахуванням пропозицій громади міста Києва, проєкт рішення нового генерального плану на цій території віднесено до лісів та лісопарків. Ми вважаємо, що ця інформація є доказом, яка все ж таки підтверджує позицію приналежності спільної земельної ділянки території природно-заповідного фонду. І вважаємо, що відповідач 2 у даній справі, тобто Київська міська рада, визнала факт порушення. Тобто цим рішенням ми вважаємо, що Київська міська рада все ж таки визнає, що територія спільної земельної ділянки, вона надана в оренду з порушенням. Тобто рішення Київської міської ради суперечить вимогам земельного кодексу. Крім того, звертаємо вашу увагу, що в матеріалі даної справи є рішення Київської міської ради 23.12.2003 року з номером 334/12.09 про створення першої черги регіонального ландшафтного парку Голосіїв та рішенням Київської міської ради від 19.07.2005 року за номером 806/33/81 про затвердження програми розвитку зеленої зони міста Києва до 2010 року та концепції формування зелених насаджень в центральній частині міста визначено перелік територій природно-заповідного фонду, на основі яких утворюється регіональний ландшафтний парк Голосіїв, до якого увійшли в свою чергу лісопаркове господарство Конча Заспа і в основному урочище Бицьок в цілому, схили біля Інституту фізики. Звертаємо вашу увагу, що все ж таки ці матеріали, які є, ці докази, вони стосуються предмету спору, і все ж таки вони стосуються цього предмету спору і підтверджують факт входження спільної земельної ділянки до території природно-заповідного фонду. Крім того, ваша честь, хочемо звернути вашу увагу ще на той факт, що в матеріали даної справи міститься платіжне доручення на суму близько 657 тисяч гривень збитків у результаті проведення ТОВ «Авестою Буд» вирубки дерев. Звертаємо вашу увагу, що було вирубано дуб, клен, ліс, граб, тобто лісову рослинність. Рослинність саме лісову, не будь-яку іншу рослинність. Серед вирубаних дерев міститься велика кількість сосни, тобто лісової рослинності. Тому, відповідно до статті 76 і 77 Земельного кодексу України, землями лісового фонду визначаються землі, вкриті лісом, а також не вкриті лісом, але надані для потреб лісового господарства. Землі лісового фонду використовуються за цільовим призначенням для ведення лісового господарства. Тому ми вважаємо, що за урахуванням цього доручення, ще крім того, що спільна земельна ділянка належить до території природно-заповідного фонду, ми вважаємо, що спільна земельна ділянка водночас є землями лісогосподарського призначення. А у відповідності до статті 17 Лісового кодексу України передбачено, що в постійне користування ліси на землях державної власності для лісового господарства без встановлення строку надання спеціалізованим державним лісогосподарським підприємствам, іншим державним підприємствам, основ організаціям, яких створено спеціальні лісогосподарські підрозділи. За змістом статті 35, 45, 47 цього кодексу, тобто земельного кодексу, також лісового кодексу, встановлено, що організація лісового господарства передбачає в тому числі і проведення лісовпорядкування. Тобто, в даному випадку вказана земельна ділянка передана в оренду товариству, яке за кодом економічної діяльності жодним чином не є лісогосподарським і лісовим господарством не займається. Тому ми хочемо також звернути увагу і на цей факт, що все-таки це територія лісу. Також матеріали даної справи є акт обстеження меж лісових площ від 10.06.2008 року, яким підтверджується, що все ж таки спірна земельна ділянка урочище Бичок входить до проектних територій Національного природного парку Голосіївський. Тобто ця земля, ми вважаємо, є одночасно як територією природно-заповідного фонду, так і територією, так і землями лісогосподарського призначення. Тому ми вважаємо, що позовна заява Національного природного парку Голосіївський є мотивованою, обґрунтованою, і просимо її задовільнити. А також звертаємо вашу увагу, що все ж таки позивачем срок позовної давності, загальну позовну давність, не було пропущено, оскільки порушення у розумінні цивільно-процесуального законодавства виникло в момент проведення вирубки. Вирубка проводилася в 2016 році, це якби факт загальновідомий і транслювався різноманітними засобами масової інформації. Тому порушення прав парку
шляху, тобто вирубка зеленого насадження дерев лісів на її території, вона виникла саме в 16-му році. З цього моменту був пред'явлений позов з метою захисту все ж таки території від протиправної порубки, від протиправної передачі її в оренду. Тому ми вважаємо, що позовні вимоги Національного природного парку є обґрунтованими і підтверджуються належними, допустимими і достатніми доказами у справі. Тому просимо її задовільнити. Сторони вислухали пояснення позивача, прокуратури, відповідача 1, відповідача 2 і 3 особи. І тепер переходимо до розгляду клопотання позивача, про яке позивач вже озвучив, і ви його підтримали, так? Так, звичайно, підтримали. Представники відповідача 1 і відповідача 2. Яка ваша думка з приводу клопотання позивача щодо витребування у Київської міської ради належним чином досвідченої копії кадастрової справи номер А-64-02? Ваша честь, ми жодного разу її надавали, надамо її вдруге. Но в даному випадку це буде підтверджено лише той факт, що зазначена земельна ділянка перебувала в межах складу земель озеленених територій і була виключена відповідним рішенням цієї категорії. І ніколи не надавалася. Ну ви не заперечуєте. Добре. Ваша думка. Ваша честь, чисто з процесуальних мотивів, оскільки сам представник позивача підтвердив, що вони знайомі з даною кадастровою справою, оскільки вона надавалася в іншій справі, відповідно вони мають докази, то враховуючи, що у позивач не довів неможливість отримання даних доказів, прошу відмовити. Представник прокуратури, яка ваша думка? Представник зазначений. Представник третьої особи. Ваша честь, підтримуємо повністю клопотання представника Національного природного парку Лисівський. Вважаємо, що все ж таки у витребуванні даних доказів є потреба, оскільки вони стосуються матеріалів, стосуються предмету спору, тому просимо задовольнити вказане клопотання. Добре, значить, суд витребує у відповідача 1 належним чином засвідченою копію кадастрової справи А-34-01. Представник відповідача 1. Скажіть, будь ласка, скільки часу вам потрібно для того, щоб ви свій доказ підготували, були їх суди? Все впирається виключно в технічну частину. Справа в тому, що матеріали справи містять креслення формату А1, це можливо приблизно тиждень, можливо трохи більше. Це залежить від того, справа в тому, що ми не маємо можливості роздрукувати такі формати. Цю роздруківку здійснює безпосередньо розробник значеної території або замовник. В будь-якому разі, ну, сподіваюся, що за тиждень справимось. Просто може бути зменшений формат, роздрукований формат А4, але буде приведений до читання. Не можу сказати, тому що я не виявляю, про які документи ви говорите. Добре. Формат просимо не зменшувати. Хто це взагалі говорить? Я думаю, що достатньо представників сторін і третіх осіб. Сторони. Значить, я клопотання позивача задовольняю. Це ваше екземпляри не повертаю. І роди справи, я призначу. Ну ви його представник позивача, тобто ви можете його, ну, ці копії зробити і надати суду протягом тижня, чи вам все-таки потрібно трохи більше часу? Не ваша честь. Якщо тими засобами, які в нас є, то це протягом тижня. Якщо вона вимагає, розумієте, там і кольорові креслення. А це вже невідомо, тому що, по-перше, треба окремо замовляти. Треба звертатися до розробника з зумовпередних документів. Це набагато більше. Можна питання, ваша честь? Так ви хочете сказати, що в окремому паперовому вигляді немає цієї кадастрової справи? Щоб зробити листокопії і завірити їх. Давайте так, ми надамо чорно-білі копії в тому варіанті, який в нас є. Нам тиждень буде достатньо. Нас зміст цікавить, а не буде такий самий, буде та сама копія, яка надавалася в інше судове засідання. Саме в такому форматі. Іншого не буде. Сподіваємося. Так, буде. Тоді є подробиці справи на 21 листопада у 14:00. За судовим засіданням 19. Якщо зал буде змінено, будь ласка, чекайте тут, я вас повідомлю і всіх, ну, переведемо в інший зал. Добре? На цьому завершимо, хто розписався. Ну, вот, если вы посмотрите, это самое, как это...
Нельзя ни в коем случае никаких.